Інвалід війни та учасник ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції Ігор Весілкін обслуговувався в обласній клінічній лікарні протягом останніх 10 років. Каже, у госпітальному відділенні отримував повний спектр усіх медичних послуг. Ми підтримуємо своє стан здоров'я. Ми підтримуємо свій стан здоров'я, хоча ми не все можемо вилікувати, все неможливо вилікувати, але для підтримки певного стану цього було достатньо. Там були профільні спеціалісти з багатьох напрямків, які могли щось порадити. Зараз нас направляють у різні лікарні, різні відділення, але це для нас не зовсім зручно. Воїн-афганець Ігор Удовиченко також є постійним пацієнтом госпітального відділення. Каже, наразі він не знає, до кого звертатись по допомогу, адже звик до повноцінного медичного обслуговування в одному місці. На даний момент ось на цей час мені потрібно лягти, аби пролікуватися, але я не можу цього зробити. Відділення закрите, хоча згідно рішення Запорізької обласної ради, воно повинно функціонувати. Це стосується не лише мене одного, а й багатьох ветеранів з усієї області. Зараз спробуємо піти на прийом до головного лікаря, аби нам пояснили, що робити далі. Потрапити на прийом до головного лікаря обласної клінічної лікарні ветеранам не вдалося. Ігор Шишка перебуває на офіційному лікарняному. Проте у прес-службі обласної клінічної лікарні заперечують відмову надання послуг інвалідам і ветеранам війни. За направленнями лікарів з поліклінік у профільних відділеннях медичного закладу готові обслуговувати ці категорії населення. Це підтверджують і в юридичному управлінні Запорізької обласної ради. Відділення, яке було облаштовано у обласній лікарні, воно надавало медичну допомогу і воно буде надавати медичну допомогу і надалі. Але при виконанні в першу чергу департаментом охорони здоров'я вимог, які покладені на нього цим рішенням, а саме фінансування тієї послуги, яка, на жаль, Національною службою здоров'я не оплачується. І, звичайно ж, при наявності можливості організаційної обласної лікарні. Також, згідно рішення сесії обласної ради від 3 квітня цього року, в обласній лікарні розроблені фінансові документи для подальшої роботи госпітального відділення та направлені відповідні листи до Департаменту охорони здоров'я Запорізької обласної державної адміністрації. Для функціонування відділення до кінця року з обласного бюджету необхідно близько 3 мільйонів гривень. Питання на контролі в адміністрації, питання опрацьовується. На сьогоднішній момент дійсно недовиконання обласного бюджету в зв'язку з кризовими явищами в економіці. Але питання опрацьовується за рахунок перерозподілу видатків. Думаю, що буде знайдено рішення адміністрації. За словами начальника юридичного управління Запорізької облради Єгора Мороза, передбачено, що надання інвалідам та ветеранам війни терапевтичної, геріатричної медичної допомоги в обласній лікарні буде здійснюватись до кінця 2020 року, а з 1 січня наступного року на постійній основі у приміщеннях госпіталю для ветеранів війни. Валентин Пересипкін, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.